Прототип багаторазового космічного корабля Starship вперше здійснив успішну посадку. Він злетів з полігону компанії SpaceX в Техасі, вийшов на висоту 10 кілометрів, відключив двигуни і запустив аеродинамічне гальмування. Повернувшись у вертикальне положення, сів на стартовий майданчик. Весь політ тривав 6,5 хвилин. Starship SN-15 повторив програму випробування двох своїх прототипів, які розбилися при посадці, а також SN-10, який вибухнув через 7 хвилин після посадки через отримані ушкодження. Starship розрахований на доставку людей і вантажів до навколоземної орбіти Місяць і Марс. У пілотованому варіанті зможе брати на борт до 100 чоловік. Засновник компанії SpaceX Ілон Маск у своєму твіттері повідомив, посадка відбулася штатно. Starship heading back to the landing zone. And Starbase flight control has confirmed, as you can see.